Кабмін опублікував економічний прогноз росту мінімальної заробітної плати до 2023 року. І на підставі цього ми можемо робити висновок про те, як будуть рости податки в наступні роки. Якщо вам цікаво дізнатися відповідь на це питання, обов'язково додивіться відео до кінця. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є юристом, надаю юридичні послуги бізнесу, а також приватним клієнтам. Якщо вам необхідно отримувати безкоштовні юридичні консультації, підписуйтесь на мій канал. Контакти для звернення до мене за оплатними послугами є на відео. Кабмін опублікував дорожню карту росту мінімальної заробітної плати до 2023 року. А як відомо, саме від мінімальної заробітної плати для всіх ФОПів залежить ЄСВ. Чим більша мінімалка, тим більше ЄСВ, оскільки воно становить 22% від заробітної плати. Так само для ФОПів на другій групі від розміру мінімалки залежить розмір єдиного податку, який становить 20% від мінімальної заробітної плати. Тобто, по суті, чим вища мінімалка, тим вищі податки для ФОПів. Про поточні податки для фізичних осіб-підприємців на будь-якій групі я вже розказав у своєму окремому відео. Якщо вам актуально дізнатися, посилання на те відео залишу в підкастці, обов'язково перегляньте. Зараз давайте розберемося із податками, що будуть в майбутньому. Це досить позитивно, що уряд робить певні прогнози і дає певні орієнтири бізнесу, оскільки, знову ж таки, бізнес теж може закладати певні прогнози та розуміти свої статті податкових витрат, а вже на підставі цього приблизно розуміти собі вартість виготовленої продукції чи наданих послуг і, відповідно, впевненіше себе почувати. Вже цього року, у 2020 році, а саме у вересні, Кабмін прогнозує, що мінімальна заробітна плата виросте до 5 тисяч гривень. Якщо вона справді виросте, то виросте ЄСВ, яке становить 22%, і буде складати розмір ЄСВ в місяць 1100 гривень. Станом на зараз ЄСВ складає 1039 гривень 6 копійок. Від того, що мінімальна заробітна плата в цьому році, можливо, виросте, розмір єдиного податку для другої групи не зміниться, оскільки розмір єдиного податку він встановлюється від тої мінімальної заробітної плати, яка була на початок року. Вже у 2021 році з 1 січня по 1 липня прогнозується, що мінімалка буде становити 6 тисяч гривень. При цьому ЄСВ з цієї мінімалки буде становити 1320 гривень. Оскільки мінімалка зросте з початку року, то від неї вже буде і рости єдиний податок для другої групи. І він буде становити 1200 гривень. Як бачимо, порівняно з цим роком, ріст єдиного податку буде досить суттєвий. Нагадаю, станом на зараз єдиний податок для другої групи становить 944 гривні 60 копійок, а має бути 1200 гривень, тобто бачимо, різниця дійсно суттєва. Вже з 1 липня 2021 року, тобто в тому ж році, планується знову ріст мінімалки до 6500 гривень. При цьому ЄСВ буде становити 1430 гривень. Єдиний податок вже рости не буде, оскільки мінімалка змінилася в середині року. І знову ж таки нагадаю, що єдиний податок встановлюється від мінімалки на початок року. Знову ж таки, якщо не внесуть якусь зміну в податковий кодекс і це не реформують. У 2022 році прогнозується, що мінімальна заробітна плата виросте несуттєво до 6700 гривень. При цьому ЄСВ при такій мінімалці буде складати 1474 гривні, а єдиний податок 1340 гривень. У 2023-му прогнозується, що мінімалка буде 7176 гривень. При такій мінімалці ЄСВ буде складати 1578 гривень, а єдиний податок для ФОПа на другій групі 1435 гривень. Таким чином, ми бачимо певний прогноз і можливий ріст як єдиного податку, так і єдиного соціального внеску, по суті, майже для всіх ФОПів. Сподіваюсь, це відео вам було корисним і актуальним. Ви тепер знаєте, чого очікувати від податків для ФОПів. Якщо вам потрібні юридичні послуги або консультації, ви знаєте, як мене знайти. Контакти для запиту до мене є на відео. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарі, їх варто обговорити. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канали, обов'язково поділіться цим відео та моїм каналом зі своїми друзями, а також перегляньте інші відео, що є на моєму каналі, там вже досить багато цікавого. Побачимось в наступному відео.